Друзі, я Олександра Лобода, і це моя ліга. Сьогодні я змотивую вас на досягнення заповітних цілей, адже розкажу історії зіркових футболістів, які у великий футбол прийшли через тяжке дитинство та бідність. Златан Ібрагімович. Так, у нього складний характер, але це цілком зрозуміло з огляду на його дитинство. Батьки хлопця розлучилися, коли тому ще не було і 2 років. Мати, аби прогодувати Златана та його сестру, днями і ночами працювала прибиральницею, так що часу на дітей інколи зовсім не вистачало. Батько пиячив, а Златан вдавався до крадіжок. Я Габрика Дешива фон Бенгера Ферен Гуді. Саме на цих крадених велосипедах Златан і їздив на тренування. Інколи його не брали в команду через те, що він був маленьким і слабким. Бувало, на нього скаржилися батьки інших хлопчиків за зайву емоційність на полі. Але Златан впевнений йшов до своєї цілі. І вже у 20 років хлопчик із гетто майже за 8 мільйонів євро перейшов в Аякс. Кріштіану Роналду і зовсім міг не народитися. Його мати у своїй автобіографії написала, що хотіла зробити аборт через складне фінансове становище. На щастя, вона на це не наважилась. І 5 лютого 1985 року у бідному районі острова Мадейра народився найкращий футболіст планети. Він – 4-та дитина в сім'ї кухарки та садівника, що і виховало в нього наполегливість та твердість характеру. У 14 років Роналду виключили зі школи за те, що той жбурнув стільцем в учителя. Після цього він хотів піти працювати, але мама вмовила його не полишати футбол і бути вірним своїй улюбленій справі, яка і зробила його абсолютно щасливим. Рібері народився в гетто у бідній сім'ї. Коли йому було 2 роки, родина потрапила в жахливу аварію. Франк вдарився об лобове скло. Лікарі витягли з його обличчя біля 100 уламків, що залишили шрами на обличчі. І хоча у футболіста зараз є достатньо можливостей, аби позбутися їх, він каже, що ці шрами – частина його і роблять його сильнішим, нагадуючи про непросте дитинство. Адже у юному віці, щоб купити собі буцій м'яч, тоді ще маленькому Франку доводилося підробляти на будівництві, а разом з цим доглядати за меншими братами та сестрами. Ліонель Месі народився в сім'ї прибиральниці і фабричного працівника, де крім нього було ще 3 дитини. У 5 років почав займатися футболом у місцевому клубі. Привела його туди бабуся, яка перша повірила у його надзвичайні здібності. Згодом родину спіткала біда. Лікарі винесли Ліонелю невтішний діагноз – дефіцит гормону зросту. Дорога у футбол на той момент здавалася закритою, адже на лікування потрібна була сума біля $1000 на місяць. Та кого батьки собі дозволити не могли. Єдина надія була на клуб, який міг його купити і взяти на себе усі витрати. Месі почав жити на футбольному полі і тренуватися ще наполегливіше. І ось у 2000 році його помітила Барселона. Клуб повірив в нього і ризикнув взяти хлопця з невтішним діагнозом і подальшими витратами на лікування. Так і досі Ліонель вірний своїй мрії. У 8 років свій футбольний шлях розпочав Якуб Блащиковський. За 35 кілометрів від дому хлопець щодня їздив на тренування в надії стати великим гравцем. Проте одного дня його мрія розбилася об страшну сімейну трагедію. Коли футболісту було 10, його батько на очах у Якуба ножем поранив матір. Рана виявилася смертельною. Мати померла у лікарні, а тата позбавили батьківських прав. Опікунство взяла бабуся. Блащиковський рік не міг оправитися від трагедії. Він залишив школу, залишив і футбол. Проте одного разу хлопець випадково прийшов на футбольний турнір і піти звідти просто так не зміг. Футбол повернув його до життя. І тепер кожен забитий м'яч польський футболіст присвячує своїй матусі, піднімаючи руки до неба.
Карлос Тевес народився в одному з найбільш кримінальних районів Буенос-Айреса у бідній та багатодітній сім'ї. Коли малюку було 10 місяців, він, граючись на кухні, перевернув на себе каструлю з окропом і отримав опіки 3-го ступеню. Через це Карлос вирізняється шрамами на шиї. Як заявив сам футболіст, шрами – це свідки його колишнього життя, і жодному хірургу світу доторкнутися до них він не дасть. За інформацією з різних джерел, в дитинстві Карлоса залишила мати, а коли йому було 10, вбили і його батька. Опікунство над хлопцем взяла тітка. Життя хлопця було настільки бідним, що інколи йому доводилося грати у футбол за їжу. І хіба він міг тоді подумати, що з плином часу він стане найбільш оплачуваним футболістом світу? В сім'ї прийомних батьків виріс і Маріо Балотеллі. Хлопчик народився хворим, і родина не мала коштів на лікування малюка. Через це вони залишили його у лікарні. Пізніше темношкірого хлопчину усиновила сім'я Балотеллі з Італії. Нова родина намагалася зробити все, аби прийомний син був щасливим, та думка про те, що його зрадили і кинули рідні батьки, не давала спокою. Ще більше Маріо злився, коли його кровні батько та матір почали давати інтерв'ю. Після цього футболіст щоразу стверджував, що у нього є лише одні батьки, ті, які були поруч усе життя і підтримували його. Ходить історія, що Маріо соромився свого походження і кольору шкіри і навіть намагався пофарбувати її у рожевий колір фломастером. Та зараз він – улюбленець багатьох фанів, незалежно від походження. Список цих футболістів можна ще продовжувати. Можливо, згодом. Вони не вірили у свої сили, але вірили у свою мрію і вірили у футбол. Тож мрійте, бажайте, і ви обов'язково досягнете успіху. А якщо раптом у вас опустилися руки, перегляньте ще раз це відео та обов'язково поставте лайк. І підписуйтеся на наш канал у YouTube.